Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 травня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 205 260 особин за добу, 500 і поранено 615 780 ПСИ-головців за добу, 1500. Танків 3795 одиниць за добу, 3 бойових броньованих машин 7432 одиниці за добу, 8 артилерійських систем 3359 одиниць за добу, 20 реактивних систем залпового вогню 570 одиниць засобів протиповітряної оборони 327 одиниць літаків 309 одиниць гелікоптерів 296 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2907 одиниць за добу 36 крилатих ракет 1015 одиниць кораблів катерів 18 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн 6148 одиниць за добу 2 спеціальної техніки 444 одиниці за добу 4 дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!